Родина Олександра та Ірини Шевченки виховує трирічну Аріну. На час карантину подружжя перебуває вдома. Ірина Шевченко каже, рада тому, що вся родина разом проводить багато часу. З маленькою Арішою допомагають бабусі та дідусі. Тож незручностей через закритий дитсадок, каже жінка, не відчуває. Що це за тваринка? Носоріг, олень, лось, так? Кабан. Зебла. Молодець. Зараз на карантині наш режим дня трішки змінився. Аріша прокидається близько 10-ї години, потім у неї гігієнічні процедури, вона снідає і ми йдемо гуляти на подвір'я. На прогулянці ми проводимо близько 2 годин, потім ми заходимо до будинку і починаємо з нею трішки займатися. Ми вивчаємо літери, цифри, розфарбовуємо, разом дивимося мультики. Мені не доводиться зараз вигадувати якісь нові забавки для неї, тому що ми зараз робимо все те, що робили з нею і до карантину. Я б сказала, що навіть трішки мені подобається, що зараз через карантин ми проводимо дуже багато часу разом. Тому що чоловік часто їздив у відрядження і його часто не бувало вдома. І я дуже сумувала, і дитина. І зараз нарешті у нас є час побути разом. 4 роки через декілька місяців святкуватиме і маленький Микита. Оскільки його тато Іван Гниб працює повний робочий день, а інколи й понаднормово, то хатніми справами, господарством і вихованням сина займається його дружина Маріанна. Каже, за садочком і друзями Микита дуже сумує. Скажи цю історію мені. Яку тобі історію розказати? Ну, я ж тобі розповіла, що це лісоруб пиляє дерево. А потім з цього дерева будуть робити доски, щоб зробити кришу на будинку. Ми завтракаємо, а потім починаються у нас ігри. Це зазвичай ігри в машинки, в конструктор дитина любить грати, конструювати різних звірів. Також любить фантазувати, придумувати різні вигадки. Також йому подобається енциклопедія. А більшу частину часу за день ми проводимо зазвичай на своєму подвір'ї. У нас є собачка, він з нею грає. Також граємо в м'яча, в доганялки, в подвижні ігри. Стараюся виробити в нього усидчивість. Це нам дається тяжко, тому що дитина дуже подвижна. Ну, хвилин 10-15 вдається для цього уділити, і то у формі ігри. Чи дуже позначилася відсутність дитячого садочка на вашому житті? Різницю я дуже відчула, тому що в цей час я могла підтягнути робочі справи, а зараз цього часу дуже мало, і тому я намагаюся придержуватися графіка, щоб дитина випідспала, і тоді в мене є час на свої справи. Маріанна Гниб каже, під час карантину буває морально важко, тому намагається всіляко відволікатися. Намагаюся подивити якісь розважальні відео. Я дуже люблю займатися садом, посадити квіточки, там різні овочі, фрукти, подивитися, як в мене там в садку цвіте клубничка, малинка. Це мене розвантажує і надихає. Запорізька психотерапевтка Анна Прішутова зазначає, що здебільшого люди не були готові до довготривалого перебування під одним дахом. Не встигли привикнути, як це бути вместе. Люди не встигли звикнути, як це бути разом, як правильно окреслювати свої кордони, аби був особистий простір. Головне, де треба витримати паузу, бути толерантними, лояльними тощо. Треба вміти домовлятися і якомога чіткіше проговорювати свої потреби. Попри це, також треба не забувати відпочивати, за змогою змінювати картинку перед очима. Також дуже допомагає спорт і фізичне навантаження. Це також важливо і для дітей. Якщо відчуваєте, що треба випустити пар, то краще або одразу про це сказати, або якщо немає такої можливості, то вийти в іншу кімнату. Можна почати робити щось своїми руками – малювати, писати, ліпити, співати, танцювати тощо. Якщо ж накричали на дитину, то вміти пробачати собі. Якщо ж агресія навпаки від дитини, то почати з нею в щось грати, переспрямовувати її агресію в інше русло. Нагадаємо, через поширення коронавірусної інфекції всі заклади дошкільної освіти переведені
перенесені на дистанційне навчання. Вихователі можуть проводити заняття з дітьми за допомогою інтернету, зазначила заступниця начальника управління дошкільної, загальної, середньої, позашкільної, професійної та вищої освіти Запорізької облдержадміністрації Ольга Коноваленко. Також жінка каже, що поки немає роз'яснень, як працюватимуть садочки після карантину. Було їм запропоновано розробити рекомендації та проводити консультації з батьками вихованців щодо організації освітньої діяльності вдома, розпорядку дня, харчування дитини. Було запропоновано саме проводити цю комунікацію і через онлайн-конференції, і спілкування саме в групах, соціальних мережах, там, в мобільних додатках і за допомогою електронної пошти. Як правило, навчальний рік починається з 1 вересня і закінчується 31 травня. А в подальшому це вже йде оздоровчий період, який складається з 1 червня до 31 серпня. Ну і відповідно до цього, коли вже будуть зняті обмежувальні заходи, то заклади дошкільної освіти та засновники закладів дошкільної освіти, ну, я думаю, що будуть прийняті рішення про те, як в подальшому вони будуть саме працювати, саме в, ну, в літній період. Якщо дитячий садочок відкриється раніше осені, то, звичайно, ми будемо відвідувати садочок. Ріші дуже подобається ходити в садочок, вона ладнає добре з дітками. І зараз на карантині вона вже за ними сумує. Плануємо поки що з цим притормозити, і дитина буде вдома. Як уже вся ситуація з цим вірусом наладиться, тоді ми підемо в садок. А на літо він буде вдома зазвичай, тому що у мене є можливість його залишати вдома. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.